Північноамериканський візит. Як це було? Володимир Зеленський сьогодні повертається до Києва, і останньою точкою його поїздки була Канада. Як проходила ця частина візиту, бачив Дмитро Анопченко. Всі подробиці у його репортажі. Зал канадського парламенту цим ранком нагадував величезний мурашник. Емоційні, піднесені, навіть збуджені. На спеціальне засідання прийшли всі, жодного вільного місця. Ну і як пропустити, якщо цього дня особливий виступ? В залі чимало вишиванок. Хто їх не має, прикріпив на одежі щось із українською символікою. Помічаємо навіть депутатку, що взяла із собою зовсім маленьку дитину. Каже, щоб потім розповісти малому, що той був частиною історичного моменту. І в цьому немає якогось пафосу. Така вона, канадська щирість. Зал затихає лише для того, щоб тепер вже вибухнути аплодисментами в момент, коли разом заходять прем'єр Трюдо і перше подружжя України. Із Вашингтоном не порівняти. Якщо у Конгресі США президенту доводилося переконувати бути наполегливим, то в Канаді зал так само із оплесками вставав ще не раз, коли Зеленський говорив про Україну і про те, що вона обов'язково має перемогти, а для цього потрібна підтримка канадців. Однією з найбільших особливостей вашої країни є те, що справедливість для Канади не пусте слово. Інший дуже важливий факт про вас – ви ніколи, ні за яких обставин, не робите політичних ставок на ненависть та ворожнечу. Ви завжди на світлій стороні історії. Зеленський не просто дякував. Він пояснював, чому Канада має продовжити і, більше того, посилити підтримку України. Сенс тут у тому, що коли країна із Великої Сімки робить якісь кроки першою, це створює прецедент, відкриває шлях для інших. І такою країною часто стає саме Канада. Підтримка Канадою України зброєю та обладнанням дозволила нам врятувати тисячі життів. Це стосується систем протиповітряної оборони, броньованих машин, артилерійських снарядів та дуже значуща допомога у розмінуванні. Дякую. Лідерство Канади щодо санкцій проти Росії через цю війну та терор справді заохочує інших у світі наслідувати ваш приклад. Це лідерство Трюдо, який під час спілкування кілька разів називав Зеленського особистим другом, показав і зараз. Оттава знову створює прецедент. Першою виділяє зброю та гроші, посилює санкції. І члени української делегації, яких я бачив в цей момент в кулуарах зустрічі, не приховували задоволення тим, як пройшов цей візит. Головне, ми побачили, що в Канаді зберігається політична воля ухвалювати конкретні рішення на підтримку України. І, як сказав президент сьогодні на прес-конференції, якщо ти зменшиш підтримку України, ти цим підвищуєш підтримку Росії. В Канаді ми чітко бачимо, що є налаштованість підтримувати зброю. Дуже важлива історія про готовність Канади працювати над передачею російських активів в Україні. І навіть угода про вільну торгівлю, яка сьогодні була підписана, це теж конкретна допомога. Але Україна прагне ще більшого. Поки триватиме війна, потрібні гарантії безпеки від Заходу. І переговори з Канадою щодо цього стартували. А коли війна закінчиться, цей мир має бути справедливим. І Київ хоче підтримки Оттавою мирної формули Зеленського. З кожною країною це буде окремий двосторонній документ щодо гарантій безпеки. Ми чітко знаємо, що це за гарантії, тому що ми проходимо час випробувань, час війни. Це гарантії безпеки України. Ми говоримо як гуманітарні, так і мілітарні гарантії посилення української армії, щоб не можна було поновити ще одне повторне вторгнення того чи іншого агресора. Зараз ми говоримо про Російську Федерацію. Це потужний захист неба, на землі, в морі. Що стосується формули Зеленського, то щодо неї теж була дискусія між двома політиками. І президент сказав нам у кулуарах, що пропонує і просуває цей план, оскільки іншого станом на зараз поки взагалі немає. Тому хтось мав першим проявити ініціативу, і природньо, що це була Україна. Київ готовий, що країни-партнери на цьому етапі підтримують якісь окремі пункти. І проводитиме серію технічних консультацій, які з часом мають завершитися зустрічю перших осіб – самітом миру. Наші security advisors і дипломатичні представники починають працювати на майданчиках над кожним пунктом окремо. Дуже
конкретно. Є держави, які долучаться до всіх пунктів, є держави, які готові підтримувати той чи інший пункт, і це абсолютно нормально. Для нас бажано залучити максимум країн. Під час брифінгу від канадських журналістів пролунало і запитання президенту щодо поставок Україні Штатами далекобійних ракет. Адже американська преса пише, що президент Байден начебто дав на це згоду і начебто сказав про це Зеленському. Відповідь президента не була, так чи ні. Є військові рішення, які не можна розголошувати публічно, допоки вони не сталися. Але загальний сенс, що це якраз питання, яке Київ і Вашингтон теж зможуть вирішити і до якого рухаються. Із Канади Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Для марафону «Єдині новини».